Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом з Олегом Лебедєвим. Познайомилися дивним чином. Пише Костянтин Стогній. Далі мовою оригіналу. Біля київської школи, куди в один і той же час привозили доньок. Подобалась його активна життєва позиція адвоката. Готували за його ініціативи сюжети про рейдерські захоплення ОСББ. Та й поза школою запрошували на дні народження дітей. То що важко писати тепер про Олега в минулому часі під Бахмутом м'яких хмаринок. Іноді по ночах, коли мозок починає розслаблятися, я раз за разом повертаюся до початку цієї війни. В січні лютому було стійке відчуття катастрофи, що насувається, але нас заспокоювали. Типу, вся фікція ніякої війни не буде. Це як в будинку, вже чутно запах диму та подих вогню. А охорона з консьєржами, замість перевірити вогнегасники, перевіряючи гарно, ми витрали взуття на порозі, аби збагнути, чому так було, та що очікувати далі, чи зроблені висновки, я заглиблююсь в психологію війни. Знову переосмислюю все те, що зі мною траплялося на чужих війнах чи попадалося на очі в університеті, академії та в бібліотеках світу. Цікавою в цьому плані є приписка між Енштейном та Зігмундом Фрейдом. Там епізод, де відомий фізик запитує у відомого психіатра, чому люди воюють? На що Фрейд відповідає, тому що людина це те, що вона собою уявляє. От як ви це зрозуміли? Так, нам дуже потрібна перемога, але ніхто не може сказати, коли вже вона прийде. Запитував і у військового керівництва, і у політиків, навіть у шаманів. Останні правда наврочили, що відповідь буде тільки у травні. Тож я в своїх пошуках пішов далі, після десятків маніпуляцій та консультацій з хакерами, врешті-решт підключився до нині модної та перспективної нейронної мережі і спитав у найсучаснішого штучного інтелекту, які перспективи війни в Україні. Мда, навіть Шаї говорить, що на даний момент спрогнозувати фінал неможливо, але передусім треба враховувати дорожній Десять разів повторено меморандум та клятву, що Росію був посланий. Похерений. От і думаю, це про Будапештський меморандум чи якийсь новий таємний, що нам поки не відомий. Пост скриптом. У коментарях дам скріни екрану з відповіддю ШАЇ, скорше схожого на таємний код. Чи абракадабро. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!